Прийом заяв на отримання пільгових кредитів на придбання житла для учасників АТО та внутрішньопереміщених осіб закінчився. Та історія волонтера з Миколаєва Олега Хусаїнова. Про це далі у випуску. Доброго ранку, ефір новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Вчора о 18:00 закінчився прийом заяв на отримання пільгових кредитів на придбання житла для учасників антитерористичної операції і операції Об'єднаних сил та внутрішньопереміщених осіб за ініціативи Мінрегіону. Заяви приймали 3 дні. Мінрегіон визначив 3 дні для того, щоб, як ми розуміємо, з'ясувати, скільки потребуючих. Тому що 200 мільйонів на сьогодні, то, що передбачено державним бюджетом на зазначені цілі, до кінця цього року. Часу обмаль, звісно, повинна бути аналітика, скільки буде зареєстровано всього за ці 3 дні, і буде проведено аналіз. Коли тільки стартувала програма, 3 числа з 9 години до 18, у перші 5 хвилин по всій Україні зареєструвалося 1500 кандидатів. Це і учасники АТО, учасники операції об'єднаних сил і внутрішні переселенці. На 9-ту годину ранку на сайті будуть всі списки і будемо бачити, яка кількість. Чому яка кількість? Тому що постановою зазначеною, що я сказав, передбачено розподіл коштів далі по регіонам відповідно до кількості зареєстрованих кандидатів у кожній області, у кожному регіональному управлінні. Орієнтовно можемо сказати, що десь більше 100 на сьогодні. Я думаю, що більше 100 буде у нас. Пільга являє собою кредит під 3% річних на 20 років. Сам по собі це самий, скажімо, доступний пільговий кредит сьогодні в державі по діючим програмам і якщо в порівнянні з комерційними банками. Олег Хусаїнов на телебаченні понад 25 років. Нині оператор на комунальному підприємстві «Март». У 2014-му, після падіння малайзійського «Боїнгу», чоловік вперше поїхав в зону проведення антитерористичної операції волонтером. У 2014-му Олег Хусаїнов, тоді ще працівник «Миколаєвобленерго», особисто відправився супроводжувати 2 фури гуманітарної допомоги, яку збирали від співробітників підприємства. Поїхали туди, ні ми, ні водії не знали, куди ми їдемо, ні дороги. Була тільки накладна, фури опечатані. Так через блокпости доїхали, почали розгружатися. На той час місто Сватово, це було як друга столиця Луганської області. Ми спілкувалися з військовими, які виходили звідти. Ми спілкувалися з 2 першого загиблого. Ми бачили, який в них настрій, це обурення, це розпач. Ми бачили очі тих дітей, яких вирвали з середи. Після поїздки на Донбас, каже, зрозумів, має щоразу туди повертатись. Частіше почав їздити в АТО, коли повернувся працювати на телебачення. Для військовослужбовців і мирного населення везли теплі речі, ліки, їжу, питну воду. Були такі рази, ми писали з Дмитром Тьосовим заяву на відпустку за свій рахунок, брали списану апаратуру і їхали туди неофіціально. Ну, по-всякому було. Ми візли гуманітарну допомогу до Олегорська, але там вже точилися бої. Довелося усе, що ми набрали, просто викинути на землю, погрузити поранених і везти у місто Артеміс, яке зараз зветься Бахмут. А от до цього ми були там у дитячому будинку, там було 50 дітей від 3 до 15 років, 3 виховательки і 1 охоронець. Одного з поранених батальйону «Донбас» живим не довезли. Після побаченого, каже, хотів розповісти і показати правду всім. Нарис Олега Хусаїнова увійшов до книги «Ті, що пройшли крізь вогонь» під назвою «З телекамерою волонтери», а світлини надруковані в книзі «Дороги війни». Хтось може стріляти, хтось може писати, хтось може знімати. Ворог в нас один, а кожен повинен робити те, що він вміє найкраще. Так от ми переможемо. Надзвичайно відповідальний, надзвичайно патріотичний і
дуже добре співчуваючий, такий от чуйний, ну, взагалі наш. Були таке, що під обстріли, там, ну, не так, щоб геть під прямі, ну, різне бувало. Він завжди себе поводив як справжній чоловік і журналіст, в тому числі, хоча він оператор. В зону проведення антитерористичної операції Олег їздив більше 10 разів. За волонтерство чоловік нагороджений медаллю. Наступний візит вже в зону проведення операції Об'єднаних сил планує найближчим часом. Волонтерство – це позив серця. От там та відзнака, що мені подобалась, там палаюче серце. Оце волонтери. Палаюче серце. Якщо в тебе серце палає, ти волонтер. По-другому я не знаю. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Зараз слово моїй колезі Олені Клепі та зустрінемось о 8:30.